не дивлячись на втрату території, не дивлячись на втрату 20% економічного потенціалу, ми виділили кошти, і ми зобов'язані з вами, отримавши цей інструмент в руки, створити реальну боєздатну армію, створити реальну, ефективну систему нашої колективної безпеки і відповідати на всі ті виклики, які перед нами стоять. У мене є глибоке переконання, що ми переможемо, але перемога ця нам дасться тільки в тому випадку, коли ми як держава, як нація будемо єдині в розумінні небезпеки інтервенції і єдині розумінні пріоритетів нашої держави. В законах про мобілізацію, які будуть прийняті, які так турбують суспільство, наша фракція буде ініціювати, що всі, без виключення, в тому числі народні депутати, не повинні мати броні від мобілізації, повинні також своїм народом захищати зброю в руках свою державу.